вы включили в нас режим «русские не сдаются». Чем больше вы нас будете кошмарить, тем больше будут эти проценты. За 100 жалко, нельзя зайти, а то получилось бы это, понимаете? Потому что это прямо пропорционально вашему давлению на нас. Наймите уже кремлінологів, что ли. Горить і палає цими днями не тільки на Білгородщині, але й у пропагандистських ефірах. У рупорів Кремля просто рве дах від вибухових подій на болотах. І це ще квіточки. Найцікавіше попереду. Благодарим наших докладчиков. Ми вважаємо весьма своєвременним вновь собраться в этом зале для обсуждения вопроса непрекращающейся западной накачки вооружениями и военной техникой Украины. Бо, як виявилося, пропаганда втомилася мовчати і приховувати своє невдоволення тим, що відбувається. И понеслося. Про испанцев мы не говорим, про итальянцев мы не говорим, про соцлагерь, это бывший, мы не говорим, румыны, венгры, боснийцы, хорваты, албанцы, кто там еще, поляки, чехи, педальные. Чуєте, як заверещав пропагандист Путіна Гаспарян? Це у нього вже навіть не весняне загострення шизофренії, а повна агонія від того, що Чехія передасть Україні 300 тисяч додаткових снарядів. Чехи спонсируют ВСУ. Прямо вот из коротких штанишек выпрыгивают. А у нас, пожалуйста, чешские товары продаются. Это что? То есть мы даем возможность для того, чтобы убивали русских, чтобы кенгуру убили в Белгороде, правда? Прибалты эти замызганные. Может быть, их можно на болт послать? Ну, объясните мне, пожалуйста, какая ценность вот такая вот абсолютная, недосягаемая, как задница слона, содержится именно в прибалтийском пиве? Вот вы мне объясните просто. Что, вот без вот этого, без этой мочи старого осла русский человек вообще не проживет, да? Але, нагадаю, президент Чехії Петер Павел також заявив, що знайшов півмільйона одиниць боєприпасів калібру 155 міліметрів і 300 тисяч калібру 122 міліметри. Павел не назвав країни, які згодні продати снаряди, але відомо, що до його ініціативи приєдналася низка європейських держав. Ба більше, я думаю, московитам це теж добре відомо. І саме через це Гаспаряна просто порвало на шмаття. І він, не підбираючи слів, взявся поливати брудом європейців. Там ті ж поляки, які ноють, що вони головна жертва Второї мірової війни. Яка ви головна жертва? У вас 100 тисяч було в вермахті. 100 тисяч! І в войсках СС теж ви були. Это еще удобная такая позиция показать себя, нас, Белоснежку, в грубой форме, с каталожеством унизили. Угу. Вам только товарищ Сталин государственность вернул, так, на секундочку. Но мы же об этом не хотим рассказывать, правда? Нам же вот стыдно почему-то. А вот эта гнусавая, она этим будет пользоваться. Боррель представитель какой страны? Может, мы поговорим за резистанс на его родине? Или, может быть, мы поговорим о том, сколько его государство дало вермахту? О, і про Бореля цей кремлівський вир теж неспроста згадав. Адже, нагадаю, високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель офіційно запропонував ЄС використати доходи від заморожених активів Російської Федерації на військову допомогу Україні. І тут починаються істерики Макрона. И тут начинается что? Возрождение нацизма. В результате происходит, что, как мне кажется, мое субъективное мнение, англичане берут на себя, как всегда, гадкую роль. Англичане играют большую роль в политике Володьки Зеленского. Напомню, в чьей штаб-квартире, какой разведке, ну, такого не было никогда в истории, побывал Володя Зеленский во время поездки в Англию. Ми-6. У Мура, у руководителя этой разведки. Одному Богу известно, что ему рассказали, почему он стал рабом лампы, а он стал рабом лампы.
Но он абсолютно точно выполняет указания англичан, может быть, более быстро и сноровистее, чем указания американцев. От путіністи і біснуються. Адже добре ж розуміють, для них це ох як плачевно. Бо у західних країнах заморожено близько 300 мільярдів доларів, що належать російському центральному банку. І переважно в іноземній валюті, золоті та державних облігаціях. І все це може почати працювати на нашу перемогу. Бо в ЄС нарешті передбачають використання доходів від заморожених російських активів для фінансування України. В этой части сейчас западная пресса выстраивает такую публичную некую пугалку для нас, чтобы мы остановились. И если в итоге эти пугалки не сработают, то следующий этап, о котором говорит сейчас в том числе и западная пресса, и со ссылкой на какие-то источники, якобы Эрдоган предложил сценарий мирных переговоров. Вот их новая концепция «не дать России победить», которая сменила Боррелевскую концепцию «победить Россию на поле боя», она предполагает абсолютно разные сценарии. Были какие-то джавелины, про которые теперь уже даже никто не вспомнит, потом какие-то турецкие беспилотники, потом пошли танки, потом реактивные, теперь дальнобойные ракеты, теперь солдаты, пусть, допустим, да, как вы полагаете, иностранный легион, то есть совсем ничего, чуточку мы не испугаемся, но мы же видим, как мы приближаемся к тому, что стыдно называть красной линией, давайте называть ядерный Армагеддон. Что остается-то? Иностранный легион, потом ввод войск, потом глобальная действительно мировая война, а вся история нам указывает на то, что спусковой крючок для мировой войны, он такой бац, и случилось, и вроде никто не планировал. А дальше исключительно только ядерный взрыв. Если пугают, еще раз скажу, дай бог, но очень-очень максимально рискованная и игра, и схема. Вот не советую. Помните, я всегда говорил, что страх ушел из международных отношений, из-за чего возможно вообще всерьез разговаривать то, что говорят на Западе, о том, что там ракеты дальнобойные, войска пошлем или еще что-то, натовские. Ну, это вообще не входит ни в какие ворота не лезет, потому что я-то советский человек, я помню, когда там бровь чуть-чуть дергалась у там, Андропова или Брежнева, и там уже была такая хорошая лихорадка, 38-38,4 на Западе. Ну, просто потому что нельзя шутить с Россией, Советским Союзом. И тут я боюсь, что, конечно, этот их страх медийный, в котором они разгоняют в медийном пространстве, он может и пропасть. И они опять себя убедят, и они опять во главу угла поставят, как же это, если проиграет Украина, то есть если мы проиграем на Украине, как они считают, они, то есть Запад, то значит все, миропорядок рухнул, и хочется им сказать: вы деклассированные. Чем быстрее получится сесть и договориться, то, о чем, кстати, говорил президент в том же интервью, тем лучше для всех, для вас, для нас, для мира. Тож Путін вже не сміється з санкцій, як раніше, а таки думає, як боротися з Заходом і як зберегти курс рубля. Але при цьому його посіпаки звітують, що все у них з економікою буде добре. Нет, мы не тратим резервы на поддержание курса. Это, кстати, видно из статистики золотовалютных резервов. Все изменения в золотовалютных резервах, они продиктованы операциями по бюджетному правилу. Тим часом протягом всього цього тижня, який намагалися зіпсувати нам росіянські, неспокійними були і їхні ранки. Опять недоброе утро у нас. Опять обстрел. Есть погибшие, есть раненые. Пострадали 3 учреждения здравоохранения, жилые дома. Чуть позже дам более конкретное. Результаты утреннего обстрела. Сейчас все должностные лица находятся на местах. Проводим оценку ущерба и начнем сразу восстановление. Ну, що тут додати? Нехай пожирають плоди розпочатої Путіним війни, яку самі ж підтримують. Бо скиглення їм вже не допоможуть.
Щоправда, на пропагандистських телеканалах про обстріли Білгорода мовчать або говорять дуже обережно, наче води в рота набрали. Але людожери та вбивці, тобто путінські посіпаки, цинічно радіють атакам по Україні. ВКС Росії нанесли крупнейший в 2024 году массированный ракетный удар по об'єктам воєнної і критичної інфраструктури противника. Но давайте обо всем по порядку. Итак, в Івано-Франковской области поражена Бурштинская ТЭС, в Винницкой области Ладыжская ТЭС. По Харькову по меньшей мере 20 прилетов. Посмотрите, с какой точностью отработали наши ракетоносцы. Пролетев, получается, более 1000 километров, наша Х-101 прилетает четко в здание управления турбинами. Досталось Одессе за повреждение объектов инфраструктуры без света 50 тысяч абонентов. І це ще одне красномовне свідчення того, що Росія хоче просто стерти Україну з лиця землі. І це вже навіть не приховують у Кремлі. Вірніше, у Путіна вперше назвали СВО війною. Про це на цьому тижні заявив прес-секретар бункерного Дмитро Пєсков. І це чи не перша офіційна заява російських окупантів, у якій вони вживають формулювання «війна», а не СВО. Бо ж після виборів, тобто псевдовиборів на болотах, вони стали ще більш кровожерливими. Ну, важные слова произнес Дмитрий Песков. Россия находится в состоянии войны. Все начиналось как спецоперация, но участие Запада превратило это в войну. Все так и есть. Абсолютно. Запад последовательно к этому шел. Демонстративно. Вопрос в другом. Вопрос здесь, вероятнее всего, в том, что будет с Украиной дальше. Достаточно точно отметил профессор, смотрящий в мир, это такой последний намек на принуждение к миру. Як вам? Напишіть у коментарях, а що ви думаєте з цього приводу? І з наступного, до речі, теж, бо маю ще й таке відео з боліт. Тут з дна постукала головна бобруїдка РФІ. Когда нас кошмарят, это настолько сплачивает, понимаете? Возьмите словарь, возьмите хорошего переводчика, пусть вам объяснят, что такое русские не сдаются. И вы поймете, ни в прямом, ни в буквальном смысле слова, хотя и это тоже, когда на тебя нападают, а ты не сдаешься. А что это значит, что вы включили в нас режим «русские не сдаются»? Чем больше вы нас будете кошмарить, тем больше будут эти проценты. За 100 жалко нельзя зайти, а то получилось бы это, понимаете? Потому что это прямо пропорционально вашему давлению на нас. Наймите уже кремлинологов, что ли. Знаю, что від цих брехливих пик вас теж вивертає. Але поки Росія все ще існує, треба показувати світу, що нею керує п***ора, який служать ось такі цинічні які закликають нас знищити. Але їм не вдасться. Тож дякую, що дивитеся, з дна постукали і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. Родной мой, ми вас ждали, я ждала вас 20 лет. Президент поцеловал. После СВО будет следующая война. Надо фильтровать базар реально. И не позволяй себе в студии федерального канала уговорить ты. Как так можно ругать людей? Ой, ой. Это враги России. Привіт вам, мої люди. Що би я тут дивилася, ви думаєте, в своєму екрані, а от що. Напишіть мені. Мам солдата я. Напишіть, що це ви прийняли. Ні, автограф ваш, родной мой. Ми вас ждали, я ждала вас 20 лет. 20 лет вас ждали, дождались. Навіть не знаю, втішити цю жіночку чи ні. Якщо Путін приїхав, то нічого доброго це точно вам не несе за 20 років. Цікаво, що ж він їй там напише? А можливо, а давайте подумаємо, поки ми не бачимо наступного кадра, можливо, він намалює кошку відззаді? Можливо, він намалює їй, залишить на пам'ять, знаєте, такі наскальне начертання, чим дідушка відлічається від бабушки? Можливо, він намалює їй резинову п***у. Ну або ж варіант відповіді вот у відео. Розказують руководителі вашого музею. Розказують, як...
До речі, бачите, тепер цей наскальний малюнок, який Путін зобразив на листочці паперу, піде в музей. Обязательно в цьому самому населеному пункті. Розказують, як у вас тут дорога, які глибокі дворні історичні. Який двор хороший. Скоро отремонтуємо ваш музей. Вот нам тут рассказывают, какие глубокие корни у вас здесь. Скоро отремонтируем музей. Я думаю, что оскільки за ремонт музею візьмуться, то значить дорога не відремонтована, будинки не відремонтовані, газу немає, світло по годинам, воду треба набирати десь в сусідньому селі. Ну, десь так, значить, все це виглядає. Вас ждали, Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, я мать солдата, он там сейчас в Одесі, все хорошо. Здоров'я погибшим. Хотілося б додати туди же, пожалуйста. А ще Путін традиційно пішов в народ не з пустими губами. І мальчик, і батько, мало дорога. Спасибо, Владимир Валерійович. А що це було? Я перепрошую. Він поцілував хлопчика? Я все правильно побачила зараз? Не. Ти протягнув? Не, не. Навіть його президент поцілував. А ви правда думаєте, що цим треба пишатися, я перепрошую? Привід для гордості? Я перепрошую, цього мальчика більше мить в цій житті не будуть, тому що його Путін поцілував. Он Путіним поцілований. Так що ми зацеловані. Краще б він бабушку поцілував. 10. Завтра в класі та звіздою проснешся в школі. У нас канікули зараз. Отлично. Звіздою та проснешся завтра утром, мальчик. Уявляєте, дитина отак от їй 10 років, вона буде дорослішати і буде ходити з постійним клеймом на чолі, бо, здається, саме в чоло його Путін поцілував. Бо його поцілував Путін. Отак, бо йому зараз 10 років. І такі, а хто то йде по вулиці? Та це ж мальчик, якого Путін поцілував. А потім йому буде 20 років. Він так буде ходити, чухати собі, значить, пузіка своє. І всі будуть казати, а хто це йде? Всі будуть казати, це ж мальчик, якого Путін поцілував. Потім йому буде, можливо, 30 років, якщо він, звісно, 18 не піде десь на СВО, ну і, відповідно, там, ну ви розумієте, фінал цієї історії. Справа в тому, що чому я згадала про те, що він піде на СВО, тому що на Росії нова релігія. Ви думали, що ця релігія називається якось християнство, православні вони, чи ще хтось? А ні, в них нова релігія. Це довга війна. 6 ближайших лет нужно решить кардинально эти проблемы. 6 ближайших лет надо в войне победить. Дня. Пока вот эти ближайшие 6 лет надо в войне победить. А чтобы в этой войне победить, надо обратить... Ну что вы пытаетесь меня поймать и не можете? Я, да я как раз вас ловить, если сами как-то... В найближчі 6 років їм треба перемогти в цій війні. Знаєте, я трошки розумію, що вас дістала постійно ця аналогія, постійно ця фраза про те, що там Київ за 3 дні, бров піднімем, Київ падьот і так далі. А тут він говорить про те, що в наступні 6 років нам треба перемогти у цій війні. Далекоглядні плани. На наступні роки правління Путіна він довше жити не збирається, я так розумію. Чого ж то? Після СВО наступна проблема. Да не буде нікого після СВО. А на фронті... Ви никак, ви, к сожалению, не хотите увидеть, что после СВО будет следующая война. Тому, мальчик, поцілований Путіним, у мене для тебе погані новини. Дивись, якщо в наступні 6 років ти ще можеш подорослішати, то ти встигнеш на наступну війну. Як мальчик, поцілований Путіним. Возможно, даже будеш наступним Пригожиним. Возможно, даже возглавиш наступних вагнерівців. Возможно, якщо, звісно, Росія буде існувати. А то, може, як он... Белгород почнеш розпадатися на запчастини. Бо мало ли, знаєте, що тут з Белгородом відбувається. Чому, значить, про мене там всі гадості не орят, що в Донецьку для народу власті роблять буквально все і улыбочка. В Белгороді от хоч дітишок 9 тисяч вже почали возити, а у нас здесь вони як жили на самій лінії фронту 10 років, так і живуть. А вивозимо їх на пару неділь на море ми з Андрюхою. Ха, какая, а? Тобто от все, що робить власть, вона не видить.
ку**ная тварь. Поэтому я спрашиваю правоохранительного органа, вы долго будете терпеть здесь? Вот эту ху**ную тварь. Як ви думаєте, про кого каже Владимир Соловьев? А я вам скажу про Тетяну Монтян. А, пам'ятаєте, була у нас така на території України. Жила собі тут, тішилася, радувалася, а потім якось хоп, і оказалась на території Росії. І там вже почала розказувати, яка Україна значить непорядочна страна. А Росія молодець. Ну, але бачите, недовго музика грала, недовго мальчик танцював. Не знаю, до речі, чи був він поцілований Путіним. Тим не менше, Тетяна Монтян, знаєте, яке в неї увлечення і хобі? Виступала в фінальному бою проти Дар'ї Ібрагімової в клубному чемпіонаті М1 Україна 2009 року по боям без прав. От такі увлечення і хобі у Тетяни Монтян. Якщо почитати Вікіпедію, наприклад, то ви зможете дізнатися. А ще в неї тепер хобі, бачите, вивозити білгородських дітей кудись на відпочинок, якщо цим не займаються власті на території Росії. І Тетяна Монтян, яка, значить, вивозить дітей з Білгорода, виявляється, поняття немає, що робить руська власть. Можливо, тому що те, що вона робить, це не видно. А Владимир Соловьев, який сидить в студії в своїй тепленькій, і який чомусь не з Білгорода веде цю трансляцію, точно знає, що вони роблять. Я зараз не захищаю ні одного, ні іншого, але тим не менше. Так приємно дивитися, коли вони отам от влаштовують цю спільний резонанс в народі. Один з одним. От дуже подобається мені. Займаючи в нашій країні політикою, збираючи з довірчих громадян денег, її ніхто не контролює. У нас вообще есть люди в силовых структурах, которые вот... Вони зайняті. Зайняті розслідуванням теракту. Підождіть, їм нема коли зараз. Чуть вот сейчас вот займутся и правильными делами. Займутся этим белгородским цепсошным сайтом. Займутся криптобандом, который такое говорил о Верховном, что вопросов нет. Я лично сторонник того, вот мы всегда очень аккуратно, деликатно действуем на территории Украины. Да, мы не цепляем мирное население. О, дякуємо! Що ви не цепляєте мирне населення. Дякуємо. Прям, знаєте, від душі відлягло. От прям камінь впав. Ще раз, якщо ви не почули, дякую за те, що ви не чіпаєте мирне населення в Запоріжжі, в Херсоні, в Маріуполі, в Криму, в Харкові, в Сумах. Ну і, власне, кожного дня, коли запускаєте ракети по території України. Дякую вам, що ваші надзвичайно точні ракети потрапляють аби куди на території України. І, відповідно, оминають місцеве населення. Но они поэтому к нам так и настроены, потому что мы бьем по военной инфраструктуре, они бьют по Белгороду, и у себя в соцсетях все это показывают. Иди-ка этому радуйся. Ну, давайте так, ми не те, щоб дико этому радувались, особливо, ми будемо дико радуватися, коли ми повернемо всю Запорізьку область. Ми будемо дико радіти і вітати наші сили оборони, коли повернемо лівий берег Херсона, коли повернемо Крим, коли повернемо Донецьк, коли повернемо Луганськ, коли повернемо кордон 91-го року. Що там з вашим Білгородом? Нам розово з фіолетовим. Чесно. Публіка українська. У них вообще в голове биполярка появляется. Да нет у нас... Подождите. Stop it. Давайте зараз не наговаривать на українську публіку. Тобто, вот этот вот персонаж стверджує, що український народ в розтерянності. Каже, він не знає, що їм робити, бо з однієї сторони Росія не б'є по об'єктам, де живуть мирне населення. Значить, з однієї сторони Росія не тероризує населення України, а з іншої сторони, їм треба радуватися, що Україна б'є по Білгороду. Кажуть, прям не знають, що робити. Українські люди не знають, що робити. Знають. Донатити на Збройні Сили України. Їм треба поставити на місце. Я думаю, Харків треба обісточити до такої степені, щоб він став нежизнеспособним. А я перепрошую, біполярка точно в українського народу? За 30 секунд ми почули дві абсолютно полярні версії. Перша версія про те, що ви не чіпаєте мирне населення. Друга версія про те, що Харків треба стерти з лиця землі, вимкнути світло, щоб у людей взагалі не було доступу до інтернету.
Світла, води, опалення і так далі. Вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад. Відчуваєте цю любов братського народу? Відчуваєте? Я прям, не знаю, в захваті. Прям обійняти захотілося. За горло. Сильно. Що бабі полярки, я перепрошую? Це вже симптоми чи ще ні? Це вже можна поставити діагноз по телеекрану? Чи треба таки з візитом до відповідних структур? І те ж саме зробити з іншими містами, в тому числі можна з Києвом. Можна і на Восток. Я знаю, що в Білгороді готовий пункт временного розміщення. Можемо прийняти. Как хорошо, що у вас в Білгороді є пункти временного розташування, так? Как хорошо. Це ви хорошо придумали. А белгородцев когда туда будете пускать, а? Потому что они как-то очень подуныли, вы знаете. Вот даже Татьяна Монтян пришла их спасать. Розумієте? А вам до них все діла нема. Дивіться, поки українці підуть в пункти временної дислокації в Белгороді, це вам просто довго чекати доведеться. Тому пустіть поки белгородцев, пускай там поживуть. Їм зараз це нужніше. Їм зараз це, знаєте, життєво необхідно, я би навіть так сказала. Тут одна гражданочка, яка до Білгороду не має ніякого відношення, починає говорити, федеральні власті нічого для Білгороду не роблять. Тут же підключається, непонятно, що робить в нашій країні, українка Монтян, яка говорить, а от в Донецьку взагалі нічого не роблять, навіть не допомагають, людей не вивозять в Донецьку. Тоді у 22-му році скільки людей вивезли, да, коли почалась бомбардування? Дивіться, викрали, депортували, посадили до в'язниці, це не вивезли. Це не евакуювали зараз. Ви трошечки... Я розумію, що складно, бо російський словник нових термінів, він дуже складний для розуміння. Але евакуація громадян з-під обстрілів і викрадення, вивезення, терор, тортури – це не рятування людей. Це їх знищення. Тобто, виходить, що от Монтян з своїм там подільником збирає гроші, вона займається дітьми, донецька українка, а власті, Пушилін і все прочі, виходить, нічого не роблять. Нічого так, да? Ну, виходить так. Виходить так. А гроші ви виділяєте Пушиліну. Виходить так. А Пушилін, виходить, нічого не робить. Забавно получается, скажите. То есть это не дискредитация нашей власти, это не прямая ложь. Это манипуляция. Непонятно жесточайшая. Как, оказавшихся здесь, напомню, что говорила эта гражданка по поводу верховного главнокомандующего сейчас, чем она занимается. Что, все нормально, что ли? Ну, боль, горе. И на этом топтаться, на этом танцевать на костях. Да, топтаться на костях, это вы сейчас про Мариупольский драмтеатр? Чи про інші места, які ви намагаєтесь знищити і стерти з лиця землі, і у вас то дуже гарно виходить, до речі. Як тільки добрі русські люди почали просипатися, хто в 6, хто в 7, у кого який графік, і стали скролити свою ленту в Телеграмі, тут, в общем, у них і серце зайшлось, так сказати, в радісному трепеті. Як думаєте, від чого радісний трепет рознесся жилами російського населення? Є варіанти відповіді у вас? Я думаю, що у вас є правильний варіант відповіді. Там появились такі приятні нашому серцю сообщення о ракетних атаках. Ну, вже традиційно в воздух піднялись 4 ракетоносця, Ту-95, многочисленные взрывы в Харькове, многочисленные взрывы в Кривом Роге, многочисленные взрывы в Віннице. Такі приятні нашому серцю сообщення о ракетних атаках. Ну, вже традиційно в воздух піднялись 4 ракетоносця. Я вам зараз нагадаю. Я лично сторонник того, вот мы всегда очень аккуратно, деликатно действуем на территории Украины. Да, мы не цепляем мирное население. Но они поэтому к нам так и настроены, потому что мы бьем по военной инфраструктуре, они бьют по Белгороду, и у себя в соцсетях все это показывают. И к этому радуются. Появились такие приятные нашему сердцу сообщения о ракетных атаках. Ну, уже традиционно в воздух поднялись 4 ракетоносца, Ту-95. Як незручно, так, коли вас постійно тикають носом в ваші ж продукти життєдіяльності. Скажіть, якось неприємно стає, так? Якось під носом вогко. Але тим не менше,
Історія продовжується. І суспільний резонанс в російських телеекранах також. У Росії, безусловно, є враги. І мені странно слышать в этой студії логіку этих врагов. Когда Георг Мирзоян називає какую-то часть моїх сограждан соевой оппозицией, я хочу спросить, какого чорта Георг Мирзоян позволяет себе критиковать часть моего потому народа? Потому что это устоявшиеся. Не согласен. Слышь, устоявшиеся. Это люди, которые пришли выразить, и они могут быть не согласны. И хорошо. Наша сила это не отменяет существование соевой оппозиции. Какая вы оппозиция? Это устоявшиеся. Какая гороховая оппозиция? Угомонить. Фу на вас. Нельзя так говорить про моих сограждан. Эти люди пришли... Надо отстрелять. А вы не подеретесь, я не подстрекатель. Надо фильтровать базар реально. И не позволяйте в студии федерального угомонить, канала оскорблять угомонить, моих соотечественников. Короче, угомонить ты. Как так можно ругать людей? Ну что такое вообще? Я считаю, что это враги России, которые работают на раскол общества. Мирзоян? Конечно, которые говорят, что у нас есть какая-то соевая оппозиция. Что у нас есть такая Россия? Никакой оппозиции у вас там нет. И на этот вопрос прекрасно ответила Симоньян, которая сказала о том, что зачем Путину какие-то, значит, соперники. Тим більше, якщо вони будуть хоча б десь схожі на опозиційну думку. Я думаю, що про те, як Путіна вітали з перемогою всі, хто йому составляв конкуренцію на виборах, ви вже бачили. Ну і насолоджувалися цим дійствам. Наскільки можна тим всім насолоджуватися. Ну що, на тому завершуємо і з опозицією, і з Путіним, і з поцілунками. І, відповідно, з суспільним резонансом. Нехай його на території Росії буде більше. Чого їм і бажаємо.